мистецтво – це образне осмислення дійсності. І мистецька варта вам цю дійсність покаже. Не пропустіть культурні новинки. В одному з музеїв Мюнхена відкрилася виставка, присвячена спадщині Помпеїв і Геркуланума. Експозиція налічує 260 експонатів, серед яких предмети побуту, скульптури, фрески, золоті прикраси та інші рідкісні речі. Виставка розповідає про два давніх міста, які застигли назавжди в момент виверження вулкану Везувій в 79-му році нашої ери. В експозиції добре відомі експонати поєднуються з тими, які були виявлені відносно нещодавно, наприклад, мозаїчною стіною фонтану з Маса Лубренце. Половина мозаїчного ансамблю була відновлена спеціально для цієї виставки і виставлятиметься вперше. З незапам'ятних часів життя в тіні Везувію загрожувала реальну небезпеку, однак родюча земля спокушала людей селитися тут знову і знову. Виверження Везувію в 79-му році зберегло античну культуру повсякденності для майбутніх поколінь. Саме вона надалі вплинула на становлення епохи класицизму. Нове прочитання класичного твору запропонує автор детективів норвезький письменник Несбе. Займеться перекладанням п'єси Шекспіра «Макбет» у прозу. Про це повідомляє BBC. «Макбет» – це близька мені історія, тому що вона зачіпає теми, з якими я стикаюся з тих пір, як почав писати, зазначає Несбе. Також письменник розповів, що візьме з Шекспіра лише те, що йому самому до вподоби, а далі вже напише власну історію. І додав, що у нього вистачить нахабства назвати її «Макбет». Несбе стане одним з авторів, яких запросили взяти участь у проєкті «The Hogarth Shakespeare». У рамках цієї програми декілька популярних сучасних письменників з різних країн напишуть свої версії кількох п'єс драматурга, надавши їм сучасного звучання. Мета – привернути до читання Шекспіра нову читацьку аудиторію, для якої поетична мова його творів здається занадто складною. Проєкт приурочений до 400-річчя з дня смерті Шекспіра, яке відзначатиметься за 2 роки. При створенні своїх унікальних творінь корейський умілець Йонг Док Со використовує не що інше, як старі велосипедні ланцюги. З цього матеріалу йому вдається виготовляти дивовижні обличчя і фігури людей. Художник розповідає, що зазвичай у пошуках натхнення він вирушає на жваві ринки, автобусні станції, спускається в метрополітен. І не дарма, саме там він помічає пози, знаходить цікаві фігури і підглядає за емоціями звичайних людей в рутині буднів. Враження втілюється у шедеври майстра. Художнику вдається надати скульптурам емоцій, почуттів та виразності. Кожна його робота – це години кропіткої праці і вивірена майстерність скульптора. У 2009 році Йонг Док Со отримав перше місце в національному конкурсі скульптур, що проводиться серед студентів і аспірантів. Молодий художник широко виставляється у рідному Сеулі і продовжує вдосконалювати свою незвичну техніку. І навряд чи він підозрює, що в Італії у нього є конкурент. Скульптор Маттія Тротта також створює приголомшливі скульптури з ланцюгів і металевого дроту. Талановитий американський фотограф Річард Тушман з допомогою сучасних цифрових технологій відтворив картини одного з найвідоміших урбаністів ХХ століття – художника Едварда Хоппера. Проект під назвою «Hopper Meditations» вийшов просто вражаючим. У своїх роботах Едвард Хоппер намагався закарбувати повсякденне життя Нью-Йорка, створити зібраний образ типового американця. Найчастіше це людина спустошена, розчарована у житті. Для того, щоб відтворити хопперівську атмосферу, фотограф Тушман спочатку створює декорації у вигляді діорами, всередину яких поміщає манекенів. Далі він робить перші фотокімнати з потрібним освітленням, а вже опісля – фотомоделей. 2 отриманих зображення поєднуються за допомогою фотошопу. Після професійної обробки знімки виглядають так, наче це оригінали. Найважче домогтися відповідної текстури тла, зазначає фотограф. Тушмана не бентежить, що картини були написані на початку ХХ століття. По-перше, вони нагадують йому сімейні фотоальбоми, а по-друге, такі стани, як самотність, туга, просто не підвладні часу. І наостанок, як казав Паганіні, здатним заздрять, талановитим шкодять, а геніальним мстять. Побачимось завтра.